Всім привіт-привіт! Ви на каналі U-Games. Мене звати Ігор. На столі неймовірна Немезіда від Welcome Rims в локалізації Geekage. Це продовження моєї соло-партії. Якщо не дивилися початок, переходьте ось тут за посиланням, дивіться, що у нас там відбувалося, тому що тут вже багато чого повідбувалося. Давайте коротко. Прокинувся я на кораблі, кинувся, знайшов одразу відсік з терміналом, зрозумів, що ми летимо десь кудись в глибокий космос. Зрозумів, що треба йти змінювати координати, прийшов змінювати координати, пробігся назад по майже всьому кораблю, відремонтував один з двигунів, тому що він був зламаний, хотів подивитися, наскільки треба ремонтувати чи не ремонтувати цей двигун, тому що за умовами потрібно два працюючих двигуна, але вилізла оця пачвара, мені довелося з нею битися, потім вона втекла, коротше, дивіться попередні частини для того, щоб зрозуміти, що тут відбувалося. А ми будемо продовжувати. Я набираю 5 карт, в мене залишилася одна, маю взяти ще одну і тепер замішати. Тепер головне, щоб прийшла та карта, яка мені потрібна. Або ремонт, або подивитися, є ремонт і є прямий доступ. Але ні, це не прямий доступ мені потрібен. Це не прямий доступ мені потрібен. Але є ремонт. І отут питання. Що ми можемо йти одразу зробити ремонт, тому що ми можемо шукати ту карту. Виявиться, що він поламаний, той двигун. І тоді що? Нам все одно доведеться туди йти. А так ми точно прийдемо, переконаємося, що він там поламаний або не поламаний. Я думаю, що так і треба робити. Давайте ми зробимо наступне. Ми робимо руйнування і пошук для того, щоб зробити обережне переміщення. Обережне. Нам не потрібно зараз зайвої уваги. Ми приходимо сюди. Оскільки ми зробили обережне переміщення, ми все одно маємо розмістити жетон шуму. Ми його розміщуємо в цьому коридорі. Далі ми робимо ремонт. Додатково одну карту ми маємо скинути. Це я другою дією своєю роблю ремонт. І це верхній був справний. Да, достатньо було просто подивитися тут з терміналом, але ну, тут це ризик був. Ризик 50 на 50. Тобто, дивіться, в нас координати. Ми летимо на Землю. Земля де? У нас два двигуни справні. І нам залишилося тільки повернутися сюди і зануритися в гібернацію. Зануритися в гібернацію. У мене одна карта. Можна ризикнути і спробувати піти сюди. І потім отак повертатися, да? А чому би і ні? Давайте, я ризикую. 50 на 50. 50 на 50. Що там вилізе, незрозуміло. Що воно як мене вдарить, незрозуміло. Незрозуміло. Але часики то тікають. Тікають то годинничок. У мене батарейка сідає. Нагадаю, що в мене Android просто зупиниться, коли сюди прийде, да? Як там написано, що ви закінчуєте гру, коли фішка на треку часу досягає клітинки 5. У мене залишилося раз, два. Ну, умовно, раз, да. Раз, два, дві, два ходи всього залишилося. Ого! То не є добре. Тому треба бігти. Ризикуємо тоді. Йдемо сюди. Кидаємо кубіка на шум. І це тиша, але оскільки я в слизі, то це небезпека. Оскільки поруч зі мною немає прибульців, то відповідно сюди приходить отак. Сюди приходить ось так. Ну, добре, хоч зараз не виліз, не вилізла ніяка почвара. Але вона зараз може вилізти мені в тому що в мене закінчилися карти, відповідно, в мене я пасую. Пуньк. Сьомий раунд. Сім раундів до кінця, нагадаю, в мене залишилося тільки два раунди. Так,
перемістили. Атака прибульців немає, поранення прибульців від вогню немає. Розіграти одну карту події. Розігруємо одну карту події. Це пошкодження охоложувача. Якщо в генеративному відсіку є фішка несправності, запустіть процес самознищення. Вилучіть цю карту з гри. Нема генераторного відсіку від слова зовсім. Ми його не знайшли, тому вилучаємо цю карту з гри і слава Богу. Так. І ми маємо тягнути з мішечка щось. Що цього разу витягнемо? І це... Угу! Мені пощастило. Це вилізла лічинка, лярва. І ми маємо покласти, її вилучити і покласти один жетон трутня. Це я її вилучаю. Вибираю якийсь жетон трутня, який в мене залишився. Обираю, обрав. І засовую його сюди. І це прям супер для мене. Супер чому? Тому що за великим рахунком, якби тут щось вилізло, мені потрібно було б від нього втікати. Хоча я тут зброї набрався, вогнегасників набрався. Такий крутий, крутий мен, але отак. А тепер дивіться, що мені потрібно робити. 5 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якраз 5 і є. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, ну ніяких пошуків вже робити не будемо. Нам треба рухатися сюди, але треба рухатися обережно, щоб тут нікого не спровокувати. Або ні, або бігти просто, просто бігти сюди. Ми витратимо 2 карти. Да, тут хтось може вилізти, мене атакувати. Але добійся. Буду бігти. У мене часу немає. У мене час закінч. Батарейка сідає. Батарейка сідає. Треба зарядку. Павербанка немає з собою. Я витрачаю одну карту для того, щоб переміститися в цей відсік. Машинне відділення. І воно зламане. Одне. Всього лише одна. Один предмет тут є, але зламаний відсік машинного відділення, але нам, в принципі, вже не критично, насправді це крутезний відсік на початку гри, якщо його дослідити, можна зрозуміти, чи працюють, перевірити стан двигунів, тобто ти таким чином можеш перевірити всі двигуни. І ми маємо кинути на шум. Йо-го-го! Клас! Мені підходить ця штука, дивіться. Чому вона мені підходить? Тому що поряд не було прибульця, він там десь бігає. Він всього один виліз за всю гру, навіть отримав від мене на горіхи трохи. І тепер дивіться, чому мені це? У мене є вогнегасник, тому що зараз я прийду, і навіть якщо до мене вилізе якась почвара, я зможу її відігнати. Зможу. І далі зануритися в гібернацію. А в мене що? У мене немає карти, яка дозволяла мені... Угу. Так, якщо у відсіку з терміналом, ні. Самовідновлення теж ні. Пум-пум-пум-пум-пум. Добре, давайте. Я скидаю імплантований термінал, він не потрібен мені зараз. І біжу сюди, в гібернаторій. Прибіг в гібернаторій. І я маю кинути на шум. Дивіться, що відбувається. І давай. 2. Окей. Сюди. Я думав, що зараз хтось вилізе. І я його вогнегасником відганю, і потім в мене буде 2 карти для того, щоб зануритися в гібернацію. Але ні. Ну окей, тоді взагалі без питань. Ну цей до мене ще не добіжить. Мені можна було б зачинити чи відчинити якісь двері. Наприклад, отут зачинити, щоб він до мене не прийшов. Але він і так до мене не прийде. За цей раунд він до мене не прийде, тому, в принципі,
в принципі, я можу зараз з цими трьома картами пасанути. І я це буду робити. Дивіться. Я пасую. Шостий. Це останній раунд, мій раунд, тому що далі в мене сяде батарейка. Ой, ризикую. Ну, нічого страшного. Далі. Атакують прибульці, але не атакують, тому що нема кого. Поранення прибульця від вогню не відбувається. Розіграйте одну карту події. Запах здобичі. Покладіть фішку шуму в кожен коридор, що веде до відсіку з персонажем, у якої фішка слизу, крім коридорів, у якої вже фішка шуму. Да, на мені є слиз, і тому в останній сюди приходить фішка слизу. Але крім того, давайте подивимося, чи він рухається. Так, він рухається. Він рухається сюди, в третій коридор. Угу. Да, і до речі, це тепер от я думав, що він до мене не прийде, а от тепер він може до мене прийти. Якщо буде зараз небезпека, то він до мене прийде. Якщо я викину небезпеку, він до мене прийде. Це прям фу-фу-фу-фух. Не дуже приємно буде. Треба було закривати двері. Ладно, ми подію розіграли. Тепер ми маємо витягнути щось з мішечка. Давай щось таке, що... Ну, з іншого боку... Блін. Ладно, давайте. Щось будемо думати. Зараз витягнемо і... І це королева. Що робить королева? Мені здається, це круто. Поверніть цей жетон у мішечок. Якщо в гнізді перебуває принаймні один персонаж, змістіть фігурку королеви в гнізді, розіграйте зіткнення. Якщо в гнізді немає персонажа, покладіть він додатковий жетон яйця на планшет прибульців. Окей, супер. Він йде сюди, яйце йде сюди. О! Все, тепер розпочинаються мої дії. У мене три карти. Давайте мені ще дві карти. Раз, два. Ще дві карти. Так. Добре, в мене три карти. Дивіться, насправді я можу два рази спробувати зануритися в гібернацію, і це якраз те, що мені буде потрібне. І один на вогнегасник, для того, щоб когось відігнати. І я думаю, що ми саме так зараз і будемо робити. Ну що, давайте. Пошук і руйнування ми витрачаємо для того, щоб спробувати зануритися в гібернацію. Ми намагаємося зануритися в гібернацію і... І що? І нам треба кинути... Для цього потрібно кинути в нас кубік на шум. Тоді давайте, що ж тягнути? Поїхали. Два. Ну, очевидно, що до мене хтось приходить. Ну, в принципі, на це і було розраховано. Хто до мене приходить? Та байдуже, хто до мене прийде. Насправді вже абсолютно немає значення. І це приходить ще один трутень. З трьома. А в мене три карти якраз є. Тобто він мене не атакує. Несподіваної атаки він не робить. Так, де наш якийсь... отака почвара тепер до мене прийде. Накинулася. Почула, що я вирішив занурюватися в гібернацію, і вона до мене прискакала. Але, знову ж таки, в неї небезпека 3. В мене три карти є, тому я не отримую несподівану атаку. А натомість, що я роблю? Я хочу використати вогнегасник.
От для чого я його тримав. Одноразовий вогненосник. Скиньте фішку вогню з вашого відсіку. Або використати проти одного прибульця в вашому відсіку. Він відступає. Я використовую програмування, щоб спрограмувати цей вогнегасник. Ну, тут треба просто карту скинути. Додатково. І відступає ось цей хлопець. Він відступає ось сюди. Їм тут, хай вони тут разом потусять. Можливо, хтось когось з'їсть. Так, і тепер дивіться. І тепер все круто. Чому? Тому що тепер я знову витрачаю дві карти. Я знову роблю дію зануритися в гібернацію. Витрачаю дві дії. Дві карти витрачаю, не дві дії. Дві карти витрачаю. Кидаю кубік на шум. І він вже ні на що не може вплинути. Абсолютно. Ну, я все одно його кину. Чотири. Коли занурювався в гібернацію, отут хтось мене почув. Але я занурився в гібернацію. І що? І про що це говорить? Це говорить про те, що, мені здається, ми досягаємо мети. І вони відправили нас на вірну смерть. Хай тепер спробують самі зупинити цих тварюк. Фух. Дивіться, насправді це був останній раз. Просто я останнім ходом я це зробив. Ну, реально останнім ходом. Тому що, як говорить моя карта, екстрене джерело живлення, ви закінчуєте гру, коли фішка на треку часу досягає клітинки 5. Тобто, зараз би, от в мене закінчилися б карти, що б відбулося? Відбулося б отак, і в мене андроїд і потух би. І все. І на цьому б я не виграв. Але просто в останній раунд, останніми картками я таки це зробив. Можна було навіть не виготовляти вогнегасник. Я їм навіть не скористався. І мати ще один, не вогнегасник, а вогнемет. Да? І мати ще один вогнегасник тоді, коли міг взяти. Ну, Бог з ним. Давайте зараз перевіримо умови перемоги. Так, давайте ж. Прямо по порядку в нас мають бути... Де в нас тут? Умови перемоги. Де на що мови перемоги? Так. Зараз тут десь знайду. Так. О, перевірка умов перемоги. Перше. Перевірка двигунів. Якщо корабель не знищено до цієї миті, перевірте його двигуни. Переверніть горілиць верхні жетони всіх трьох двигунів на полі. Якщо принаймні на двох з трьох жетонів є напис «пошкоджений», то корабель вибухає, а всі персонажі в стані гібернації гинуть. Також гинуть усі прибульці та знищується гніздо. Це може бути важливо для деяких завдань. І в нас тут... Дивіться, у нас насправді було два пошкоджених двигуна. Якщо пам'ятаєте, отут ми поремонтували, а тут не ремонтували. Тобто так би ми прилетіли б кудись би, так? Вибрали б координати і просто вибухнули б, тому що б двигуни не працювали. Тому добре, що я відремонтував цей двигун. Це й довелося теж подивитися фізично, відремонтований він чи ні. Але, угу, супер. Далі. Так, перевірка координат. Якщо корабель не знищено до цієї миті, відкрите карту координат і визначте, куди прямує корабель згідно з поточною клітинкою фішки курсу. Якщо корабель прямує не на землю, усі персонажі, що перебувають у гібернації, гинуть. Але ні. Земля де? Координати де? Ми летимо на землю. Хай ці паскуди спробують самі зупинити цих тварюк. Добре. Перевірка заражень. В мене заражень немає, тому що я андроїд. По-перше, я андроїд. По-друге, мені жодного не завдали поранення за всю партію. І це просто неймовірно. Насправді, мені здається, дуже сильний персонаж андроїд. І саме тому його й обмежили оцим от трекером, назвемо це так. І четверте – це перевірка завдання. Кожен гравець із живим персонажем перевіряє, чи вдалося йому виконати своє завдання. Гравці розігрують свої карти завдань і перевіряють указані на них вимоги. Ну що? Курс на землю. Виконаний. Корабель повинен досягнути землі. І він досягає землі. Вуаля! Ми виграли і... Дивіться, я в напівкооперативній версії, я грав за солдата, він прям дуже крутий. Особливо, коли в мене повиходили оці покращення для його зброї,
Це прям було круто. Він розносив тих прибульців просто в хлам. Цей не такий крутий проти прибульців, але він в принципі крутий. І от я вже другу гру, першу на півкооперативному режимі я виграв. Єдиний, хто залишився там живим і виконав завдання. І в соло-режимі теж виходить так, що я теж виграв. Але знову ж таки, і тоді я в останній хід занурився в гібернацію. І наш немезіда прилетіла на землю, нагадаю. І тут я просто в останній його хід так само занурився в гібернацію. І, да, і оце моя історія з вогнегасником, вона була... прям, мені здається, ключовою, да, в даній партії, тому що якби, ну, тому що занурюватися в гібернацію, коли є прибулець в відсіку з гібернацією, неможливо. І тому мені б довелося з ним битися, я витратив би на це свої картки, і потім просто в мене б сіла батарейка. І все. На цьому все закінчилося. Ось тому в нас якось ось так. Вийшла партія. Давайте подивимося. Насправді мене цікавить, де були генератори. Давайте подивимося, що в нас тут. Це лабораторії. Далі. Що в нас тут? Ось генераторний відсік. Я навіть сюди. А ось і турелька. Бачите, турель в нашій грі не вийшла. До речі, були б турелі. Тут ні. Тут ні. Так, а де вони тут сидять? О, тут було б дві турелі в грі. Насправді, якби я пішов в цей бік, якось отак би навпаки пішов би, да? То було б дві турелі в грі. Але ну, це з доповнення. Це жетончики з доповнення, це б такі турельчики в нас би стояли. І незрозуміло, вони б стріляли б, насправді, треба було б оці всі замішати і покласти біля кожної турелі. І це б говорило, що воно по усім цілям би стріляло. Або, наприклад, тільки по прибульцям. Це було взагалі прикольно, що там прибулець заходить і його стріляють. Або вона деактивована. Прикольно. Тобто генераторний відсік тут. Давайте тут подивимося, що. Тут в нас гніздо. Прямо біля генераторного відсіку. Тут рубка зв'язку. Ну, це якраз для другої цілі приходити сюди і знищувати. А там гніздо потрібно було знищити чи що? Чи потрібно було... Королева повинна була загинути, або корабель повинен був тут шукати цю королеву. Але з базовою зброєю проти королеви, мені здається, у андроїда шансів немає. Ось так. І тут в нас що залишалося? Тут у нас арсенал залишався. Отак от. До речі, що у нас було з цих? Ще тут в нас відсік з серверами, це з доповнення. Використати інший термінал. Тобто можна виконати будь-яку дію відсіку, де є термінал. Наскільки я пам'ятаю. І залишилася тільки одна. Що у нас тут було? Що у нас тут було? Це був кают-компанія була. Тут можна було просто трошки поїсти. Ну, андроїду їсти було не потрібно, але тут турелі були б. Ось так. Тому от генераторний відсік я не знайшов. Він би дав мені можливість ще два раунди пограти. Ну, не знайшов, тому довелося отут прям бігати. Тому що він тут прямо аж спринт зробив такий. Дуже швидкий. Тут я обережно рухався, потроху-потроху, а потім зрозумів, що часу не вистачає. І прям як ламанувся туди, отак до двигунівців. Десь так. Десь так. Ну, ще раз, гра дуже кльова, мені подобається. Напівкооперативний режим, звісно, ну, прям занурює тебе настільки сильно, що ти, з одного боку, ти допомагаєш і іншим персонажам, з іншого боку, ти не розумієш, а вони з тобою заодно, чи вони там кожен виконує якусь свою мету, і це прям ого-го. Це з одного боку, а з іншого боку... Соло-режим, в принципі, теж досить непоганий. Да, тут не так багато всього відбувається. Менше виходить ворогів. Точно менше, тому що коли ми грали, я пам'ятаю, солдатам там вклав, я не знаю, скільки там, 4-5 тих ворогів порозстрілював.
А тут навіть одного не здолав. Але всього два вийшло за всю гру, бачите. А там в нас і королева приперлася, і лічинки були, мені здається, наскільки пам'ятаю. І повзун навіть там десь кудись виліз. Ось тому. А тут, коли ти граєш соло, да, менше відбувається, але ну, в тебе і ну, ти обмежений значно більше. Там ти можеш розділитися і досліджувати корабель, а тут, бачите, я пів корабля не дослідив. Я там пройшовся отак, да? Тобто недосліджені були раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім відсіків з... Сім відсіків, а скільки було досліджено? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, да? Ну, дев'ять. Трошки більше половини, да? Там, трошки більше половини відсіків я дослідив, а інші не дослідив. І фізично на це часу, мабуть, аж мене не було б. Ну, в принципі, ось такий вийшов в мене цікавий бій за виживання, і я його виграв. Ну, на цьому будемо завершувати, тому ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо цього ще не зробили. Залишайте коментарі і побачимося в наступних відео. Пока-пока!